Четверо дітей зазнали поранень внаслідок вибуху в Підгородньому. Це передмістя Дніпра. Здетонував снаряд, який малеча вирішила погратися. Всіх чотирьох ушпиталили. Звідки взявся боєприпас, тепер з'ясовують правоохоронці. Попередньо під час гри вони або кинули в вогонь снаряд, або ж його спробували розібрати. Внаслідок цього він вибухнув. Ну і сталася така трагедія. Дніпровські медики повідомили, що чотирьох дітей троє в тяжкому стані. Легку травму дістала дівчинка. В одного з хлопців рвана рана на руці. Двом осколки пошкодили черевну порожнину. Я тільки що з операційної, де останньому дитині була проведена лапароскопічна операція. Казали, що у нього осколочне ранення, проникаюче ранення брюшної полості з поврежденням селезенки. І все. То есть называется «родился в рубашке».